В Україні за добу кількість тих, хто одужав від коронавірусу, на понад 1000 перевищила кількість нових випадків. Станом на ранок в країні побороли COVID-19 10 762 людини, а нових випадків зафіксували 9721. Із негативного Київ встановив рекорди з кількості нових хворих на коронавірус. За добу в столиці виявили понад 1000 інфікованих. До лікарень потрапило трохи більше 1500 українців. Попри це, уряд наразі не планує вводити жорсткий карантин. Уряд не розглядає зараз введення тотального карантину. Дійсно, Міністерство охорони здоров'я розглядає можливість введення додаткових обмежень на певний період для розірвання ланцюгу захворювань. Але, знову ж таки, це не буде повна та постійна заборона. Наприклад, ми говоримо про посилення відповідальності за неносіння масок. До слова, Верховна Рада підтримала в цілому законопроект про посилення відповідальності за відсутність або ж неправильне носіння маски. Власники закладів, які впускатимуть людей у приміщення без респіраторів, сплачуватимуть штраф близько 3,5 тисяч гривень, а відвідувачі-порушники – мінімум 170, максимум 255 гривень. Штрафуватимуть на місці і без рішення суду. Що ж до карантину вихідного дня, то це питання наразі уряд обговорює. Вже з понеділка в Україні діятиме нове епідемічне зонування зелених та жовтих зон. Вже не залишилось, Житомирщина та Полтавщина повністю перейдуть до червоної зони, лише в Кіровоградській області усі населені пункти перебуватимуть на помаранчевому рівні.